В Ульянському саду виросла висока яблунька і мала на ім'я Солоденька. Це відеоанімація «Ковдручка для яблуньки», яку зробила 7-річна Анастасія Мандзюк з Мирогощі Дубенського району разом з творчою командою, аби зібрати гроші на її лікування. Саме більше сподобалося, як катала кружечка, і в мене хомячок вийшов. І сподобалось, що як яблучка опали, і їх всі збирали разом. Зйомки відеоанімації відбувалися за мотивами казки, яку дівчинка написала разом з дитячою письменницею Оленою Медведєвою. Історія про дівчинку, яка також пересувалася на інвалідному візочку, і яка зв'язала ковдручку для яблуньки, щоб зігріти її. У Анастасії рідкісна хвороба – спінальна м'язова атрофія. Такий діагноз має близько 200 людей в Україні, 10 з яких живе на Рівненщині. Зі слів мами Анастасії Ілони, ця хвороба потребує пожиттєвого лікування. При цьому захворюванні у діток слабнуть усі м'язи повністю, навіть і м'язи дихання. Для того, щоб зупинити прогресування хвороби, нам якнайшвидше потрібно давати Насті лікування. Один рік курсу лікування коштує майже 8 мільйонів гривень. Та сума, яку потрібно сім'ї заплатити, аби придбати ліки, надзвичайно велика. Вона не по кишені для сім'ї Мандзюків, тому ми в такий спосіб привертаємо увагу суспільства. Казка «Ковдручка для яблуньки» можна переглянути у соцмережах на сторінках авторів відеоанімації. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.